Концерт пам'яті українського композитора, поета-виконавця Володимира Івасюка відбувся днями в передмісті Сіднею – Літкомбі. В рамках заходу співаки та співачки виконали композиції з творчого доробку автора. Окрім того, під його пісні також виконали кілька хореографічних постановок. Відвідувачі концерту також мали можливість познайомитись з живописом української мистецтвоєнні Наталі Гуденко з Сіднею на виставці її робіт. Серед гостей концерту Івасюка – посол України в Австралії Микола Кулініч з дружиною та голова Союзу Українок Австралії. Зуважу, Літкомб – це осердя українства Сіднеї, там знаходиться український народний дім.